який смачний запасик БК. Міни 120, стрілкотня, патрони, оливки. Гранати РПГ. Ох! О! Поряд за усім. Давайте, заходьте і ви. Давай, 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 бігом! Підходьте! О, склад. Неподобство. Стільки зброї в одному бісті, БК. Що хочеш тут? І в ящиках, і без ящиків. Ой-ой-ой-ой-ой, бляха-муха, чуть-чуть! Не той двір! Давай ще! Трошечки, трошечки, щоб здетонувало! Курва, блядь, 5 метрів! Давай зроби їм, будряка!